Ця вантажівка, набита повністю деревиною, мала збагатити майстра державного підприємства Брусторянського лісомисливського господарства на 125 тисяч гривень. Лісівника затримали саме на одержанні другої частини коштів – понад 63 тисяч гривень. Наразі встановлено, що посадові особи даного державного товариства з метою отримання неправомірних вигод здійснювали незаконну вирубку лісу, а також незаконно реалізовували лісопродукцію без відповідних дозвільних документів. Ці гроші майстер вимагав за відпуск 38 кубів деревини за фіктивними документами. Проте відомо і про щонайменше ще один факт незаконного продажу 38 кубів ялини за 62 тисячі гривень цим же майстром. Як кажуть в прокуратурі Закарпаття, про злочинну схему стало відомо у березні цього року. Йому вже оголосили підозру та затримали. Цього майстра лісу вже затримано у порядку статті 208 КПК. Йому оголошено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це вимагання та одержання неправомірної вигоди службовою особою у великому розмірі. Про інцидент в обласному управлінні лісомисливського господарства знають. Офіційні деталі обіцяють надати під час брифінгу згодом. Від коментарів не відмовляємось. З приводу даної ситуації хочу повідомити, що наразі триває слідство і про подальший перебіг подій буде повідомлено на брифінгу в Закарпатському обласному управлінні лісомисливського господарства. Окрім того, буде повідомлено також про ситуацію з Солянському держлісгоспі. Окрім того, в ході обшуків з підприємства вилучили 500 кубів незаконно зрубаної смереки на суму біля 750 тисяч гривень. Деревина без належного обліку та бірок для маркування. Винним посадовцям світить від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.